Економіка від Новака. Як підняти українську економіку? Модель формування, стратегія розвитку, сучасні тенденції та економічна освіта громадян. Нове покоління, нова економіка, нова країна. Голова Комітету економістів України Андрій Новак. Вітаю, це «Економіка від Новака». Одна лекція, одна тема. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про дуже важливе, про бюджет, бюджет країни. Є два рівня бюджету. Бюджет загальнодержавний або центральний бюджет країни і місцеві бюджети всіх місцевих органів влади. Разом центральний або державний і місцеві бюджети зводяться у так званий зведений бюджет. Зведений бюджет – це вся бюджетна система, яка акумулює всі види податків, мит, зборів і акцизів в країні. Що відбувається з нашою бюджетною системою? Основна хвороба української бюджетної системи є в тому, що вона гіперцентралізована. На сьогодні, в цьогорічному бюджеті, як і в минулорічних, як і в бюджеті, які прийняті вже на наступний рік, 80% всіх доходів, тобто податків, надходить напряму в центральний державний бюджет країни. І тільки 20% доходів залишається всім місцевим бюджетам разом взятим. А потім з центрального бюджету уряд через дотації і субвенції місцевим бюджетам направляє певні кошти до місцевих бюджетів. Я вважаю, що це практика, яку треба якомога швидше в Україні припиняти. Така гіперцентралізована бюджетна система робить бюджетний розподіл, в тому числі, і неефективним, і дуже вибірковим. Тому що кому і скільки субвенцій і дотацій у нас дається з центрального бюджету на місцеві бюджети, дуже часто залежить від того, чи місцевий мер або міська рада, чи районна, обласна, політично лояльна до центральної влади, чи не дуже лояльна. Якщо лояльна, їй дають більше субвенцій і дотацій. Якщо не дуже лояльна, менше або взагалі не фінансують певні статті доходів. Тому я вважаю, що треба ключове завдання виконати в нашій бюджетній реформі – це якомога більше децентралізувати саме доходну частину нашої бюджетної системи. Як це зробити? Я пропоную такий варіант. Всі мита, ввізне і вивізне, і державне мито повністю 100% в центральний бюджет. Тому що мито – це економічна територія всієї країни, а не міста, району чи області. Всі збори 100% місцевим бюджетам. А от всі податки і акцизи 50/50. 50% по кожному податку і акцизу залишається відразу в місцевому бюджеті по місцю знаходження платника податку фізичної чи юридичної особи, а 50% йде в центральний бюджет країни. Тоді у місцевих бюджетів з'являється власний набагато більший бюджетний ресурс для виконання своїх місцевих завдань і потреб. І тоді не треба чекати, як чиновник з Києва вирішить, яку субвенцію і дотацію, на яку ціль, якому місцевому бюджеті вирішити. Тому децентралізація саме фінансів, саме бюджетної системи – це, я вважаю, ключове завдання для бюджетної реформи в Україні. Без цього місцеве самоврядування повноцінно жити і розвиватись просто не зможе. Недостатньо в рамках децентралізації віддати місцевим органам влади тільки повноваження, як це відбулося у нас. Саме головне – віддати їм якомога більше власних податкових надходжень. Тому децентралізація фінансів, а саме бюджетної системи, це, я вважаю, ключова частина і ключова потреба у бюджетній реформі в Україні. А тепер я хотів би почути запитання від вас на тему бюджету. Так. Дефіцит бюджету чи профіцит бюджету? Що мається на увазі? Що означають ці поняття? Так, дякую за запитання. Дефіцит і профіцит бюджету. Дефіцит бюджету – це коли його витрати
більші за доходи. Це стан, в якому перебуває український бюджет постійно і завжди. Всі роки незалежності у нас дефіцитний бюджет, тобто витрати більші за доходи. Як покривати дефіцит бюджету? Напевно, також цікаво. Покривати дефіцит бюджету можна виключно за рахунок запозичень, тобто боргу, зовнішнього боргу, внутрішнього боргу країни. Таким чином ми покриваємо дефіцит бюджету певного року. Що таке профіцит? Це зворотня ситуація, коли доходи перевищують витрати. У нас така історія є тільки у певних місцевих бюджетах. Наприклад, переважно з року в рік профіцитний у нас бюджет міста Києва. Так само у 2022 році заплановано, що в Києві буде профіцитний бюджет на 2,5 мільярди гривень. Тобто доходи київського міського бюджету на 2,5 мільярди гривень будуть вищі за його витрати. Оце профіцитний бюджет. Але така історія у нас тільки з місцевими бюджетами, переважно київським, інколи в Одесі, Харкові, а от загальнодержавний бюджет у нас завжди, на жаль, дефіцитний. Будуть ще запитання? Якщо... Давайте, якщо можна. Ще запитання. По бюджету. Якщо немає запитань, я тоді своєї ініціативи ще розкажу дещо про бюджет України. Він у нас, безумовно, з року в рік зростає номінально, так? Ну, звичайно, через інфляцію, але важливий не лише номінальний показник, тобто суми в гривнях, а купівельна спроможність. Що за ці гривні можна купити? Які товари і послуги і в якій кількості? Так от, номінальний бюджет, на жаль, український не росте з року в рік, навіть через інфляцію, тому що паралельно з інфляцією в нас ще відбувається девальвація гривні, а це здорожчання всіх імпортних товарів, всього того, що треба закуповувати імпортного. І тому номінальні і реальні бюджети – це трошки різні речі. Але в цілому бюджет України, звичайно, з року в рік росте. В загальному за 30 років незалежності, безумовно, що він збільшився, і відповідно збільшились і бюджетні можливості, як центрального бюджету, так і місцевих бюджетів. Ну, я вже не говорю про те, що, наприклад, майже всі 90-ті у нас була поширена так звана бартерна економіка, тобто без грошового обміну, коли підприємства, люди обмінювалися товарами, взаємозаліками і тому подібне. В цей період, звичайно, величина як державного, так і місцевих бюджетів в 90-ті роки була дуже невеличка. Але потім, коли ми позбулись бартерної економіки, завдяки запровадженню в обіг української гривні повноцінних грошей, звичайно, і бюджетна система України почала розвиватись в плані своєї величини. А от в плані ефективності тут, на жаль, Україна далеко не найкращий взірець порівняно з іншими країнами. Тому ще раз повторюю, для того, щоб наша бюджетна система була більш ефективна, перше і ключове завдання – це її децентралізація на користь місцевих бюджетів. Я вам дякую за те, що ви послухали цю тему «Бюджет країни». Сподіваюся, що і бюджет України також поступово буде більш ефективним. Це «Економіка від Новака». До наступних зустрічей. «Економіка від Новака». Як підняти українську економіку? Модель формування? Стратегія розвитку? Сучасні тенденції та економічна освіта громадян? Нове покоління, нова економіка, нова країна. Голова Комітету економістів України Андрій Новак.